Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні субота, сьогодні 9 березня, це рання весна. І сьогодні день народження Тараса Шевченка. Тарас Шевченко – це відомий український поет, тому ця дата важлива для України. Вчора у нас було 8 березня, це Міжнародний жіночий день. І я хотів записати спонтанний випуск. Я вирішив вийти на вулицю, погуляти. Знайшов таке місце, де немає людей, де можна спокійно стати, поговорити. За мною така пустеля, трохи схожа на пустелю, нічого немає, нічого не росте. Ще немає зеленої трави. Але це не так важливо. Я хотів поговорити про мої плани, про анонси, так? Які відео я хочу записати найближчим часом. Ви знаєте, у мене є два типи відео. Перший тип – це спонтанні відео, без підготовки, як зараз, коли я можу просто взяти мікрофон, камеру і щось почати говорити без теми, без конкретної теми. Але іноді я роблю другий тип. Інший тип відео – це з темою, і я планую, що я буду говорити, і мені треба підготуватись, так, щось почитати, подумати. І у мене вже назбиралось кілька таких тем, але я трохи лінивий, немає сил, немає часу сісти і подумати, попрацювати трохи. Ну, які у мене є ідеї? Наприклад, можна поговорити про 8 березня, про Міжнародний жіночий день, про різні погляди, різні думки, як святкувати цей день, що цей день означає. Я вже робив колись випуск на цю тему, але можна ще раз поговорити про це. Ось, 8 березня, потім ще є тема двомовності, як у нас одночасно дві мови існують в країні і існують в голові людей. Цікаві особливості. Щось оригінальне, те, що ви не чули, я хотів сказати. Потім ще хотів поговорити про статус людини. Статус, наприклад, бути музикантом, чи бути поетом, чи бути вчителем. Наскільки це важливо, так, мати той чи інший статус. Трохи філософська тема, можливо, трохи складна, не знаю, чи вона буде цікавою. Ну і ще, не знаю, які ще теми. Поки що такі основні теми. Напишіть, які теми вам цікаво почути. Тому що я часто просто приходжу в парк і кажу, я в парку, зараз хороша погода. Це теж цікаво, це теж нормально, але не можна весь час лише такі відео записувати. Хочеться іноді поговорити про щось серйозне. Я вже записав 100, більше 100 випусків. Різні теми були, вже важко знайти нову тему. Але, я думаю, будуть нові теми. Тому, думаю, сьогодні поки що достатньо. Сподіваюсь, мене було добре чутно, добре видно. І тому почуємось скоро у нових випусках. Бажаю вам хорошого дня, хорошої погоди, щоб було сонце, щоб у вас був хороший настрій. Якщо у вас буде хороший настрій, ви можете мене підтримати на Buy Me a Coffee або через PayPal. Це важливо для мене. Ну і залишайтесь зі мною. Успіхів вам. До побачення.